Як збереш підказки, врятуєшся, а ні, то приречений на смерть. У Кропивницькому діти з нагоди Геловіну зіграли проти нечисті містичний квест. Потайбічні розваги для малечі влаштували бібліотекарі. Провели квест в одному із найбільших у місті укриттів, а пограти в нього виявили бажання близько сотні дітлахів. Чи зуміли знайти вихід із моторошного лабіринту? Володимир Іванченко розкаже далі. У підземному лабіринті темряви діє потайбічний дрес-код. Школярка Христина, щоб взяти участь у квесті, одягнулася чудернацькою чаклункою. Цукерки або смерть. Свій образ, говорить, підгладіла в одному з популярних фільмів жахів. Складається він з макіяжу, ось такий от капелюх з зеленим волоссям. Костюм. Щоб вибратися з підземелля живими, діти за правилами квесту повинні зібрати підказки та знайти ключ. Першим на заваді малечі стає підступний Джокер. Пропустити далі обіцяє тільки, якщо розгадають його загадки про Геловін. Що є символом свята Геловін? Склавши містичний іспит на відмінно, дітлахи рушають до склепу відьми Сесилії. Щоб здобути наступну підказку, малечі треба обіграти її в настільну гру Дженга. Правила гри знаєте? Знаємо. Звісно. Одній витягаємо, однією рукою. По черзі. Починай. Де туди? Я. Чим ближче діти до виходу з лабіринту, тим сильніше гніваються злі духи. Аби послабити нечисть, хлопці і дівчата складають страшилки орігамі, з яких варитимуть чудодійне зілля в казані бетонозмішувачі. Так, треба отримати підказку. І що, як успіх? Здається, виходить. Але далі на дітей чекає ще одна головоломка. Щоб збити малечу з пантелику і заплутати сліди, потайбічні істоти намагалися знищити книгу проклять з підказкою. Тепер клаптик за клаптиком слід відновити її обкладинку. Знайшли всі фрагменти, то швидше складайте і відповідь в книзі новенький, шукайте. Ключ для виходу нечисть зашифрували в текстових рядках. Уважно прочитавши фінал фентезі, діти знаходять відповідь. Це слово «пітьма». За їхню кмітливість сили темряви влаштували малечі пекельний банкет. Частували солодкими пальцями відьми та кров'ю вампірів. Страшенно смачно. Напевно, за півгодинки можна перетворитися або на якусь відьму, або своїм обличчям обов'язково трапиться щось дуже дивне. Але заспокойтеся, це буде тривати недовго. Ефект спостерігається близько півгодини. І одразу після виходу з бібліотеки все мене. Бібліотекарі пояснюють, жахливі вечорниці влаштували, щоб познайомити дітей з традиціями святкування Геловіну в європейських державах. Звісно ж, ми дотримуємося традицій європейських, тобто діти, приїхавши в будь-яку країну Європи, можуть розказати, як вони кльово погуляли на Геловін. Тобто це спільна тема для багатьох дітлахів в усьому світі. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».